Сьогодні у нас відповідальний день. Будемо гнати автомобілі з міста Вільні. Це їсти ключі. Виставляли, тиснули, нічого не йшло. Брали ножик, тиснули ножиком, підрізали, нічого не йшло. Це для відео. Ну то для чого це? Так. Це для історії. Так, маємо вже зараз сьогодні машини забирати і маємо першу проблему. Всі в акумулятор одні. Зараз будемо заряджати. Ось він, екстрім почався. Друзі, сьогодні у нас буде відповідальний день. Волонтерський день на максималках, тому що вирушаємо в дорогу, виїжджаємо з Вільнюса і рухаємося до контрольно-пропускного пункту Шегині. Будемо гнати автомобілі, яких, до речі, чимало, навіть не вистачає нам водіїв, щоб всі сіли за кермо. Так, міняємо новий. Привезли хлопці новий акумулятор. Привезли новий акумулятор, все як має бути. Зараз все запрацює. Завелося. У нас ще мала кількість автомобілів і не вистачало їх, тому я зробила оголошення на концерті у Вільнюсі. Зголосилися мої прихильники нам допомогти, зокрема, один з них, хочу вас познайомити, хто нам собі допомагає, має відповідну категорію, щоб сісти за евакуатор, це є Олександр. Родом звідти, Олександр? Тримаємо стрій, разом до перемоги. Дякую. Сьогодні помічниця, волонтерка Наталія, яка сідає за кермо. Ну, наш волонтер Сергій Конюха, де наш Сергій, десь бігає там біля машин. Де він там? Ну, за автівок нас сідає Сергій Конюха, наш підруг, вон там, де живе Надія. На одну машину сідає Віталік, мій добрий чоловік, коханий. Віддаю слово водія. І ще на одну Іра, так що їдемо. Так, сідає за авто. І ми такою дружньою колоною вирушаємо щасливу дорогу. Героям слава! Розкажу, отже, сьогодні у нас така велика відправка автомобілів. Що ми поїхали? Наша колона складається зі 6 автомобілів. Я, Віталік, Сергій, Наталя і Сашко, який йде на евакуаторі. І ще на евакуаторі ще одна машина. Тому ось так тримаємося колоною і вирушаємо до України. На одному із автомобілів також Ірина особисто допомагає гнати. Ось така у нас банда. Перед нами складний маршрут. Маршрут у розмірі майже 1000 кілометрів. На авто всіх зимова резина, так що ми не їхати безпечно. Ми це питання вирішили. Також поміняли зараз, одну з цією трудністю ми стикнулися, що не всі авто мали зимову резину, але вже зробили ситуацію, вирішили. І також не всі авто заводились, оскільки було на них, не всіх було добрі акумулятори. Ми замінили, купили нові. Тому їдемо з Богом. Будемо про всі пригоди наші розповідати. Сподіваємося, дуже сподіваємося, що буде без пригод. Заправляємо наші машинки. Запаляємо
Зупинилася підкріпитися. І далі в дорогу. Навчається правильно? Наша волонтерська команда. І я. І ти. І Юрчик. Продовжуємо нашу поїздку. Набралися сил, підкріпилися, вирушаємо далі. І наш план. Відповідає за своє авто. Отже, маємо оцю машину, веземо, так? Віталік тут сидить. Веземо з... Тут сидить Сашко. Сашко, оце машина. Наталя в нас на горі, так? Так. Наталя тут. І Сергій наш на цьому? На цьому. Так що їдемо всі разом до України. А там далі нашим хлопцям. Я заберу рюкзак, у мене там павербанк, щоб гроші. Так, продовжуються наші пригоди. Пішли їсти і ключі захлопнулись ось там. Так що бачите, так все просто. Зараз що будемо робити? Вікно опускати? Та воно там робили, воно ж не закривало. А як то сталося? А як я забіг? Навіть не треба сценарій писати, він сам пишеться. Не треба навіть сценарій писати, воно само пишеться. Отак все стається. Так воно там робило, воно не закривало. Поїли і сідаємо їхати далі. Вирішили, що зробити фотку собі. Вийшли з евакуатора, ключі в евакуаторі, двері. Трошки так прикрили, і двері не відкриваються. Машина працює, ключі всередині, двері захоплюються. Отак, просто пригоди на рівному місці. Зараз намагаємося якось відкрити дверку. Так, поруч супермаркет, і тут ми знайшли. Я знайшов таку штуку. Як ви думаєте, вона вирішить питання чи не вирішить? Присоска. Так, купуємо такі речі, які зараз нам знадобляться для відкривання автомобіля. Коли практики такого не було, але... Попробуємо. Так, машина працює, ключі всередині, і двері не відкриваються. Зараз будемо думати, як їх відкрити. Чи все є? Зараз будемо пробувати. Пробувати це. Опусти, давай. Трохи вниз, вверх. А, це знову буде. Тягне, так? Добре. Добре. Ні, так, просто. Добре. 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 Так же. Сильно, один раз. Сильно, сильно. Боже, ми шоу це відрізати, відрізати. Але якщо шоу, ми лежимо, це відкриється. Тримай лежимо тут. Ні, там треба зверху, чи це? Ні, ти. Якщо ти хочеш так, дивись. Ні, та я знаю, як робиться. Зробив на стежку. Пристежку туди. Ні-ні-ні. Трісне скло. Я розумію. Трісне. Ні-ні-ні. Все, пробуй. Железяка і ні, треба туди. Ми можемо... Ні, не йде. Все, пробуємо цим. Це давай туди позвоню. Ні-ні-ні, ми зараз тут вже. Ми вже два. Треба дріт. Почистити дріт. Почистити дріт, і зараз все буде. Дома. А там що ці в Макдональдс дивиться на вікні? Якщо що, ми можемо то отверку йти! Запихаємо сюди, і отак запхаємо. Що то? Якщо не скриваємо, то це великий груз. Чистити нашу, так? Для чого чистити? Давай ще раз. Дивіться, дивіться. Ні, Сергій, почисти.
Так, що ми пробуємо? Є! Попустили! Півгодини! Яка конструкція була? Яка конструкція? Зайшли сюди через вікно. Ні, давай не будемо показувати, щоб люди потім не мали можливості викрадати. Ну, але... Є! Ура! Хлопці! Молодці! Як ви це зробили? Можна вже даже без всякого... Бля, присоска є. Брали присоску, приставляли, тиснули, нічого не йшло. Брали ножик, тиснули ножиком, підрізали, нічого не йшло. Брали, ковали дріт, нічого не йшло. Ура! Хлопці відкрили машину. Годину часу. А може навіть і більше, ми тут стояли. І просто пробували всі методи. Але дріт і акуратно, ювелірною роботою ми спустили, і воно відкрилося. Ви мега. Але наші молодці справилися. Так що надіємося, що далі все піде гладко, бо ми приїхали тільки 15 кілометрів. Це все непросто. Ну нічого, з Богом, їдемо далі. Все, вікно готове. Вікно готове, ми в процесі. Ми вже дуже велику дорогу подолали, так? 15 кілометрів проїхали. Треба ще їхати 900 кілометрів. 15 кілометрів і стільки пригод. Я пропоную перекусити, бо давайте. Знову зупинилися. Саме тут зустрілися з людьми, які були у мене на концерті. От, і вони подарували для Збройних сил України дрон, два генератори. Зараз перевантажуємо. Також одяг. Дрон. Оце дрон, нічого собі дрон, бурлуки великі. Ого! А він відкрив. А ну так, він великий. Він як чемодан може вирішувати. Це дрон. Вау! Які здорові, так. Дякую вам. Ви спрашували, треба ли от його, ну, прежде чим... Ми забираємо, не забираємо. Мені вимагали, що він не знає, він сьогодні вживав. Ми зупинилися на зупинці по дорозі до кордону України. І тут литовець Костас, Оля, передають для Збройних сил України ось такий квадрокоптер. Такий дрон, дивіться, який він великий, просто нереальний. Два генератори, також одяг для Збройних сил України. Все забираємо і передаємо далі нашим захисникам на передову. Ми вам дуже дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Оце Костас, який передає дрон Збройних сил України. Був у мене у 21-му році на концерті в Трускавці. Тепер прийшов на концерт у Вільні. Трускавці я подарувала ось такий диск. І писала для Костаса. Дякую. Дуже дякую. Дякую, що допомагаєте Україні. Для нас це дуже важливо. Наша Наталя замерзла. Ні, наша Наталя теж хоче автограф. Наталя теж автограф. Так. Їхали ми зараз вже у Польщу. Нашу колону тримає Ірина, перша, так що добре, вона тут тримає планку, ми за нею. Продовжуємо нашу поїздку, авто заправлені. Іра відпочивша. Іра, не знав, що ти такий водій, чесно. Далі, ти за 16 років не знав, що тебе жінка не слабенька? Тільки концерті гахнути з тобою. Сергій, розкажи, як це все відбувається? Це важко, але все заради перемоги. Їдемо з пригодами, з різними ситуаціями, але ми не здаємося. Вже рік ми їздимо, возимо, передаємо за кордоном. На передовій позиції їздимо, зараз ці автівки знову приїдемо, покрасимо, зремонтуємо, наповнимо всім необхідним продуктами, грілками і буде вести хлопцям на Бахмут. Разом до перемоги, слава Україні, героям слава. Віталік, як ти почуваєш себе в дорозі? Попили водичку і попили кави, їдемо далі вперед.
Бачите, все добре, вся команда тримається. Чому ви тримаєтеся? На сьогодні цілий день пригоди. Цілий день пригоди. До вікна закрили. Просто їх ще треба поправити, ці автівки. О, відкрилися. Відчинилися. Але настрій всіх бойовий. Ми розуміємо, для чого ми це робимо. І дуже приємно, що до нас доєдналися, навіть доєднуються волонтери, які допомагають ці машини гнати, приганяти. Так що скоро допомогу. Всім дякую, слава Україні. Героям слава! Щасливо. Усі просто молодці, колони тримаються, продовжуємо наш рух. На годинку 22:36 доїжджаємо до Варшави, ще лишилось хвилин 40, зупинилися знову заправити наші автомобілі. От там вечеря, а далі не знаю, може ми і заночуємо в Варшаві, а може буде ще сила їхати далі, подивимося по ситуації. Олеш, чого ти не спиш? Скажи. Не спиться. Як то не спиться? Вже друга ніч. Їдемо ще до Шагині? Угу. Ми прийшли в машині. Їдемо далі. Їдемо далі. Добраніч. Ну, вам теж. Доброго ранку. Олежа каже, до чого не обіцяє. Ми продовжуємо нашу подорож, виїжджаємо з Варшави. Вчора зупинилися трошки набратися сил, бо дійсно вже було важко їхати. От, нам лишилося ще до кордону 4 години 45 хвилин. Так що вирушаємо. Вирушаємо. Всім махаємо ручкою. Я простабуюсь. Молодець. Я так замерз, я хочу 24 на Що шукаємо? Ключів немає, сот. Немаєш ключів? Ранок за Варшавою. Іра вирішила погодувати хлопців. Продовжуються наші перегони автомобілі. Як мама, водій нормальний? Нормальний. Тато там за вами? Ага, зайдемо. Тримається? Олеже, скажи, що ти будеш? Все добре. Бачиш, мама хоче годувати ще хлопця. Доброго дня. Ніколи не любила записувати відео. Хочу передати тим людям, які завжди кажуть, що люди, які знаходяться за кордоном, ви приїдете, подягаєте вишиванки з катами перемоги. Так, ми це скажемо. Тому що ми дуже багато робимо для перемоги України. Дуже багато українців, які знаходяться за кордоном, мають благодійні фонди, збирають кошти, збирають гуманітарну допомогу. Тому що не сиділи склавши руки. Дякуючи команді Ірини Федишин, я стала частинкою тієї команди, яку я думала, що я ніколи не зможу подолати. Я завжди думала, що я не зможу проїхати 1000 кілометрів. Ні, я зможу. Да, ти знаходишся майже 24 години в дорозі. Ти уставша, ти заморена, ти не можеш нічого. Але ради перемоги, ради хлопців, яким це все везеться, ради тих людей, які зробили для того, щоб вони змогли зібрати генератори, дрони, одяг. Через 600 метрів зверніть на з'їзд направо. Евакуатори для того, щоб забрати хлопців, поломані машини і повертати їм з цілі. Надіюсь, що ця частинка роботи, яку я зробила, свій маленький вклад, невеликий, маленький. Зверніть на з'їзд направо. Ранковий сімейний перекус. Смачно, Олег. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе. Що ми нарешті доїхали до кордону України, догнали наші дітки. Нам приїхали наші помічники, наші волонтерки. Вон там, де живе Надія, хлопці також нам допомагають, дівчатка. Тому беруть далі в свої міцні руки автомобілі, женемо далі в Україну, а потім вже нашим захисникам на передову. Дякую вам, друзі, за вашу допомогу для України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Це Романом подякуємо. Подякуємо Роману, що дозволив нам покрасити. Оце ми все покрасили вже тут. Дівчатка, Альберто! Ти молодець, Альберто. Ти молодець. Дівчата, перегнали машини.
наклеїли, все зробили, все, все покрашено, все готово, сохне, і ми виїжджаємо. Поїздочка в Донецьку область до хлопців.